Заклад позашкільної освіти. Роботу перепрофілювали. Частково навчання дітей нині в онлайні. До процесу позашкілля нині долучають і діток-переселенців. Ще ж готуємо новорічний ранок. Викладачі та учні в центрів позашкільної освіти між онлайн-заняттями плетуть сітки і кікімори, тримають свій волонтерський фронт. Медитація. І ти не думаєш ні о чому, просто плетеш, зав'язуєш. Ось. І тут нічого такого страшного немає, там стіснятися. Ми створили волонтерський центр. Ми почали займатися з тимчасово переселеними дітками, дорослими. Для нас нема зараз ніякого абсолютно вікового цензу. Дистанційно відновили навчання. Ми відновили навчання в повному обсязі. І ми за те, щоб всі ті напрями, які в нас були, вони продовжували своє існування. Хай буде в іншому форматі. Інший формат – це онлайн-заняття. Крім місцевих учнів, до освітнього процесу долучаються і діти вимушених переселенців. Тим, хто не може долучитися до занять, створюють контент у мережі – концерти від викладачів та випускників. Організовуємо дуже багато такої культурних колаборацій між дітками, які не можуть, скажімо, сьогодні в офлайні бути. Створюємо зараз таких контентних речей, в яких би вони себе реалізовували. Готуємо декілька випусків в наших соцмережах для того, щоб дійсно показати результати їхньої роботи. Якщо ніхто не хоче йти за нас, то значить буду битись проти всіх. Творчість заради позитивних емоцій. Працівники позашкілля, окрім онлайн-уроків, ще й створили арт-десант. Педагоги відвідують місця, де нині мешкають вимушені переселенці і розважають дітей. Адже нинішнє покоління бачить війну на власні очі, рано дорослішає, і тому частинку мирного дитинства їм необхідно дарувати. Робимо такі творчі арт-десанти до дітей внутрішньопереміщених осіб для того, щоб підтримати їх, і якщо вони хоча б на годину-дві відволічуться від тих проблем, які сьогодні їх застали, це і війна, це і втрата рідної домівки, це втрата родини, зацікавлені в тому, щоб їх трішки такої арт-терапії додати до їхнього життя. На важливості арт-терапії наголошують психологи. Під час сеансів дізнаються про неусвідомлені страхи дітей і допомагають їх долати. Чіпи. Тримається? Ми йдемо за дитиною завжди. Тобто ми не розпитуємо чогось такого наперед. Діти самі розповідають, які вони сміливі. Малювання захисних символів. Малюють дуже багато діти зброю. Вони хочуть, захищатися хочуть. Коли є страхи, то малюємо ангелочки. Так, також робимо їх з тканини. А ще арт-терапевти радять брати до сховищ та укриттів розмальовки, книжечки, клаптики тканини, олівці. Арт-бокси, які можна там взяти з собою в укриття для творчості. Наприклад, папір, олівці, там якісь розмальовки, такі от намистинки. І ми, наприклад, тут маємо такі резиночки канцелярські, звичайні, от робимо з них браслети. Для старших дітей брати розмальовки – антистрес. Для тих батьків і дітей, які мають доступ до інтернету, відкритими та безкоштовними стали величезна кількість корисних ресурсів. Малювання онлайн, графіка і дизайн, позашкільна освіта, що розкриває творчі та технічні здібності дитини. Відеоуроки можна завантажити у гаджети і за потреби у безпечному місці займатися з дитиною і таким чином відволікати її від воєнного. Буднів. Тут у нашого песика є язичок, можемо розфарбувати його. Вона може бути рідкою, може бути твердою і може бути як газ, як повітря. На жаль, не всім українським дітям доступні онлайн-уроки. Тож психологи на основі досвіду ізраїльських колег створили пам'ятку для батьків, аби у критичні моменти допомогти своїй дитині. Ди-ди-ди-пи-пи. А перше – це дотик. Так, обійняти дитину. Дія. Можна дитині, якщо ми говоримо про дітей дошкільного віку, молодшого шкільного, то запропонувати там пострибати як зайчик. Дихання – це наше третє «Д». Так? Це, наприклад, ми собі можемо так візуально запам'ятати свічка і квіточка. Ми квіточку нюхаємо, ми отак от носиком вдихаємо. Так? А потім затримуємо і... ніби задуваємо свічку, зробити 2-3 цикли. Обов'язково попит – це позитивне переконання. Нам потрібно підбадьорити дитину і сказати їй, що вона велика молодець. Ритмічно в кінці штуку так от зробити такий метелик, так от ми накладаємо ручки і говоримо: «Ти великий молодець».
Та жодна українська дитина не зможе бути в спокої, допоки її батьки самі не подолають стрес. Тут психологи наголошують правило, як в літаках. Спочатку маска одягається на дорослого, потім на дитину. Тож за можливості радять знаходити щось позитивне щодня. Можливість випити води, поїсти, послухати музику чи почути спів пташок. Саме такі невеликі позитивні моменти під час стану стресу забезпечать нам психологічну опору. Олена Рибінська, 5 канал.